Дійти до плей-офф та позмагатись за медалі – така ціль на цей сезон у міні-футбольної команди «Кардинал Рівне». За словами президента клубу, в період міжсезоння їм вдалося не лише оновити склад гравців, але й покращити матеріальне становище. Команда існує, команда десь, скажімо так, трошки порівняно з минулим роком укріпилася фінансово, і будемо надіятися, що в нас все добре, і що ми далі будемо приймати участь в чемпіонаті, в найвищому чемпіонаті України «Екстралі». Під час перерви в офіційному чемпіонаті екстраліги керівництво команди займалося селекційною роботою. Практично цих гравців, яких ми хотіли, ми залучили. Можливо, там не всіх, але залучили. І тому ми надіємося, сподіваємося, що всі працюють самовіддано, всі готуються до цих ігор. Всі знають, що ігри в Рівному непрості, тому що в нас, як я кажу, англійський зал. Бігають футболісти і відразу сидять вболівальники, можуть і по шиї дати, і можуть це. Якщо погано зіграв, то звичайно, що можуть там зустріти в коридорі і все таке інше. Ми налаштовуємо на це нашу команду. Тому ми надіємося, що команда буде давати результат, буде радувати вболівальників, і так само ми будемо отримувати від цього задоволення, від цієї роботи. Окрім підбору гравців, «Кардинал Рівне» провів також декілька товариських зустрічей. Паузу ми зіграли вдома з ними, обіграли їх 2-1, і зіграли з таким середняком першої ліги «Епіцентром» франківським, обіграли їх 9-3, 4-2, і з командою, яка з'явилася зі Львова, яка буде грати в другій лізі, з'явилася на Кубок України. Команда «Невгамовні», так називається, і обіграли їх 10-1. Ну, тобто такі результати, які там тішать, і не тільки результати по грі, але сама гра була, так скажу, непогана. Десь награєм гравців, тобто поки так, все йде по плану. Офіційне відкриття нового сезону з міні-футболу в чемпіонаті екстраліги відбудеться вже 4 жовтня на базі ДЮСШ номер 4. Домашньою грою «Кардинали Рівне» проти команди «Хіт» з Києва. За словами головного тренера рівнян, команда-суперник доволі сильна. І там всі, можна сказати, гравці збірники України. Тобто це команда, де люди заробляють гроші і позбирали там, да, хто грав. Ну, кажу, я б сказав, що там і в командах, які ставали чемпіонами, і за збірну, і плюс зараз ми там видернули лідера «Локомотива» Сергія Журбу, дозаявили. Тобто команда дуже прилічна. Але я ж кажу, що все-таки вдома нам грати буде все-таки легше, і всім, хто приїжджає в Рівне, їм всім важко грати з нами. Да? То я все-таки вважаю, що в нас є всі сили поборотися за перемогу. Відтак, рівненські футболісти запрошують вболівальників підтримати свою команду. До слова, в ДЮСШ номер 4 цьогоріч було оновлено залу, зокрема, збільшено кількість глядацьких місць на 200. І загалом тепер вболівати за місцеву команду на домашніх матчах можуть до 500 рівнян. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.